з російського полону спецпризначенці сьогодні нарешті ночуватимуть удома. Жителі області замовив кілера для дружини і за що побили чиновника у Світловодську. Про це та інше сьогодні у новинах CBN. Вітаю вас. Слова вдячності і сльози радості. З оркестром зустрічають сьогодні звільнених із полону спецпризначенців Олександра Корінькова та Сергія Глондара. На площі Героїв Майдану в Кропивницькому зібралися понад сотня містян. Нагадаю, на повернення додому військових рідні чекали 5 років. Більше інформації про приїзд наших бійців ви знайдете на сайті cbn.com.ua. Шукав кілера для дружини чоловік із Кіровоградщини. Життя оцінив у $1000, але недооцінив дружину. Та працює у Національній академії СБУ. Справою зайнялися столичні правоохоронці. Вони замітували вбивство жінки і повідомили замовника про виконання завдання. Замовник мав виплатити виконавцям останню частину оплати. Затримали чоловіка поліцейські області спільно з СБУ в одному з райцентрів Кіровоградщини, де саме правоохоронці не уточнюють. З головою від учора Петрівський район президент Володимир Зеленський очільником РДА призначив Валерія Больбата. Згідно з декларацією, яку той подав ще як кандидат на посаду, у 2018-му Больбат працював на товариство «Кривбасремонт» і вів підприємницьку діяльність. У криворізькій фірмі отримав зарплату близько 13 тисяч гривень на місяць, а як підприємець заробив понад 200 тисяч гривень за рік. Також Больбат виконував обов'язки помічника народного депутата від партії «Слуга народу» Олега Воронька, якого обрали по 103-му округу. Побили чиновника у Світловодську. На начальника міського управління освіти Геннадія Френкеля невідомі скоїли напад учора ввечері неподалік тамтешнього палацу культури. Посадовець саме повертався з роботи. Власні джерела CBN повідомили, нападників було двоє. Чоловіки були в капюшонах. Вони побили Геннадія Френкеля і відібрали в нього мобільний. Неподалік місця нападу працювали тамтешні журналісти. Вони розповіли CBN подробиці. Дуже удар у потилицю, а потім в обличчя, і жертва знепритомніла. Хоча сам потерпілий вважає крадіжку гаджету трюком, як то кажуть про людське око, за яким криється помста за його діяльність та попередження. Саме так він і сказав поліцейським, що прибули на місце пригоди. На завершення постави ми вийшли і в одній із темних алей побачили людей, які присвічували щось фонариками. Виявив, підійшовши ближче, побачили, що стоїть поліція і складає протокол, і були свідчення у потерпілого. Цим потерпілим виявилась відома в місті людина, будемо так казати. От. Чоловік одною рукою тримався за потилицю, а іншою прикривав хусткою ніс, з якою юшилася кров. Постраждалий, з його слів, який він розповів поліції, пов'язує це побиття і пограбування лише поза око, так би мовити, бо він вважає, що це наслідок його професійної діяльності, а також попередження, висловлено таким чином. Варив крафтове пиво і потрапив під слідство. В Олександрії правоохоронці викрили підприємця, який без ліцензії виготовляв хмільний напій і незаконно його продавав. Товар рекламував в інтернеті. Раніше чоловіка про незаконні дії попереджали, втім він не зважав і продовжував розвивати свій бізнес. Прокуратура і податківці провели обшуки на виробництві, обладнання вилучили, а також 267 літрів напою, мішки з солодом, гроші та чорнові записи. Сучасний медичний центр цьогоріч відкриють у Кропивницькому. Він працюватиме на базі Друкмаш-центру, який виготовляє протези молочних залоз та інвалідні візки. Уже 10 років при заводі функціонує реабілітаційний центр для онкохворих жінок. Тепер керівництво підприємства вирішило створити повноцінний сучасний медично-діагностичний заклад. Розташується він на першому поверсі Друкмаш-центру. Приміщення вже підготували. Залишилося облаштувати кабінети, встановити меблі та обладнання. Здесь будет работать это заведение, как работает медицина на Западе. Никаких очередей, запись онлайн, по телефону. Здесь будут консультации, здесь будет диагностика. Мы закупаем специальное оборудование. Здесь будут
лечение назначать и реабилитация. И врачи, которые будут здесь работать, а я собрала, ну, с моей точки зрения, я знаю очень многих врачей, лучших специалистов в тех отраслях, с которыми мы начинаем. На будущее я планирую расширять спектр медицинских услуг. Сейчас находятся наши документы уже по всем инстанциям. Проверка уже была, никаких к нам вроде бы претензий нет. Все нормы мы выполнили. Хода геїв і лесбіянок так і не відбулася у Кропивницькому. Сьогодні така акція мала пройти в обласному центрі вперше, однак не з'явилися навіть організатори. Акція на підтримку ЛГБТ-спільноти мала відбутися о 15:00 на площі Богдана Хмельницького. Офіційну заяву про проведення організатори подавали до облдержадміністрації. Втім, прийшли тільки зо 20 поліцейських для забезпечення порядку і журналісти. Освідчитися в коханні голосно і привселюдно сьогодні можна було в Кропивницькому. На площі перед міськради облаштували кілька локацій до Дня Святого Валентина. Цілий день тут працював відкритий мікрофон для тих, хто хоче заявити про свої почуття. Також кропивничанам створили фотозони. З самого ранку на площу перед міськрадою приходять цілими сім'ями, а також призначають побачення своїм половинкам. Головне – це, щоб ми були всі разом. Родиною празднуємо. Святкуємо. Такими були новини сьогодні. Всім гарних вихідних. Далі на вас чекає прогноз погоди від Валентини Шаповал. Тож не перемикайте. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. У суботу, 15 лютого, за даними синоптиків, очікується хмарна погода з проясненнями без суттєвих опадів. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день від 3 до 8 градусів тепла, вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів вище нуля. По місту очікуйте в день від 5 до 7 градусів із позначкою «плюс», вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Надалі буде порівняно тепла погода, тому суттєвих морозів очікувати не варто. А вже завтра Україна згадує героїв афганської війни. Не забудьте подякувати тим, хто стояв на захисті територій інших держав. До нової зустрічі! Залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».